ради слава світати на сьогодні на нашому заході. Сьогодні такий дуже цікавий інтерактив у нас буде у форматі, в принципі, вільного спілкування. Це буде означати про те, що і спікери, і ви можете вільно задавати питання. Лише прохання представлятися, казати ваше ім'я та посаду. Такий дуже цікавий у нас сьогодні захід і цікава тема, вона пов'язана з відшкодуванням витрат на правову допомогу. Ми вважаємо, що як адвокати, що цей механізм недооцінений, да, і кожен з адвокатів майже їм не користується. Сьогодні ми поговоримо про ті яскраві приклади, коли наші колеги вже скористалися цим правом, так, та отримали позитивні рішення. Крім того, ми поговоримо про якісь такі міфи, які біля цієї проблеми постійно знаходяться, що заважають нашим колегам користуватися та стягувати витрати на правову допомогу. Я радий вітати сьогодні, у нас два спікери. На жаль, суддя, який був заявлений сьогодні за сімейними обставинами, не зміг прийняти участь, але запевняю вас про те, що у наступних засіданнях нашої компанії він обов'язково прийде, будуть ще інші судді, бо ми так собі побачили, що ця проблема вона тривала, і ми можемо її розвивати і розвивати. Тому сьогодні вітаємо Максима Селіванова, це адвокат, ви знаєте, дом юриста. Ось технологічна компанія і Дмитро Цеплінський, адвокат, керуючий партнер адвокатського бюро Дмитра Цеплінського. Тому я, напевно, з Максима почну, передам йому слухалку, оскільки якраз він був такий ідейний сьогодні початок цього заходу, він подав таку ідею. Адвокат я вже менше, оскільки ми виходимо з юридичного ринку, вступили в адвокатського. Оскільки все ж таки ми займаємося технологізацією процесів, які є, і безумовно перед виходом хочеться показати можливості, які надають технології стосовно цього. І власне, з чого почалося, да, це з того, що мене обурило, якщо Романа обурило те, що там не користуються, то мене обурило перш за все рішення Ради адвокатів деяких регіонів, коли вони приймали орієнтовні ставки або орієнтовні суми оплат за судову справу, за судодень тощо. На моє питання, кажу, шановні, ну давайте ми все ж таки адвокати, творча професія, безумовно, незалежні, такі всі маємо приймати самостійні рішення. Ну давайте ми говорити про економіку. А що в економіці, те, що буде, що продає адвокат? Знання не можна оцінити. Досвід дуже опосередковано. Що продає адвокат? Час. Єдиним мірилом, який можна поміряти, на моє переконання, роботу адвоката, юриста, це є його час. Скільки він витратив часу на ту чи іншу вирішення проблеми, і вже результат цього його дії вже поза межами. І коли ми говоримо про щось інше, то ми маємо звертатися до якогось об'єктивного критерію. Саме цим об'єктивним критерієм я особисто і в суді переконую, і заявляю про те, що це має бути перш за все орієнтовно час, а все інше – наявність досвіду, наявність адвокатського свідоцтва, наявність чогось там іншого, складність справи має враховуватися. Але воно вже буде враховуватися в якості якогось то коефіцієнта до цього. І, власне, буквально вчора отримав отаку от цікаву в Фейсбуці, побачив прямо напередодні, це от 11 годин, від буквально 3 години я назад зробив цей скріншот. Суди постійно хочуть залізти і побачити, а скільки адвокат заробляє? Скільки адвокат заробляє? А чому саме така погодинна ставка? Чому не інша? А чому є там міріла чрезмірності і таке інше? Я завжди говорю, адвокат має заробляти більше, ніж суддя Верховного суду, рівно на 80%. Мене питають, чому? Тому що якнайменше 40% він ще податки має сплатити. Ви ж судді отримуєте зарплату. З чого ви отримаєте? З податків адвоката. Тобто він має закласти це в розмір гонорару. Будь-який адвокат, він же практикує всіх інстанціях, від першої до
Верховного суду, тобто його кваліфікація не нижча, ніж судді Верховного суду. Тому от рахуйте. По-різному відносяться, але, по крайній мірі, починають задумуватися про те, що скільки ж там адвокатують. І тут, щоб не говорили, оце є відправною точкою, що коли ми до суду, ми недооцінюємо себе, і говоримо, коли от сьогодні Дмитро приводив там, суддя подивився на Work.ua і подивився, що зарплата юриста там 1,5-3,5 тисяч гривень. Супер, ну це ж не повід недооцінювати свою роботу. Поки у нас немає усталеного ринку, де можна сказати про погодинну ставку адвоката, ні про що говорити не можна. Тому першу тезу, другу тезу, яку я хочу запропонувати, це що витрати правову допомогу – це не тільки конкурентна перевага, яку ви можете продати клієнту, да? А ще і є тим необхідним для ринкової економіки інструментарієм, який дозволить сформувати ринок. Бо ми все одно підійдемо, що держава є найбільшим замовником юридичних послуг, так чи інакше. Ми все одно відійдемо від системи рішень в тендерах стосовно закупівлі юридичних послуг. І коли ми до цього дійдемо, останнє питання про як оцінювати гонорар адвоката, як його порівнювати, з чим порівнювати. Тому, власне, я в даному випадку закликаю, виходячи з цього, і формувати, перш за все, самостійно, вимагати відшкодування витрат і оцінювати їх відповідно до економічної складової, яка існує, а саме це витрати часу. Я зараз прорвусь таки на Петру, а потім я ще повернуся. Так? Чи є, можливо, ще питання, можемо одразу обговорити? Ваша теза, зрозумів, що ви виходите з того, що все ж таки повинен бути якийсь мінімальний розмір, ну, встановлений. І, ну, зараз закінчу своє питання. І ось з приводу ставок, затверджених Радою адвокатів. Ну, наскільки мені відомо, Харківська рада також затвердила. Однак рішення, ну, на сьогодні його немає. Тобто воно було, ну, а на сайті я його вже не знаходжу. Ну, в мене є також копія. Воно є. Є, воно є, затверджено керівниками адвокатських об'єднань. І з приводу цього питання, чи не є можливо це добре, що все ж таки воно формує якийсь мінімальний рівень цих ставок, і можливо від цього вже адвокати можуть потім підштовхуватися, і в тому числі ось ці судові органи, які вже хоча б нижче за цей рівень, вони не підуть вже при питанні відшкодування цих витрат. Єдине питання, яке ми задам, так? Яка економічна основа цього рішення? Судова справа не нижче там X денег. Чому? Чому? А градація стосовно цивільних, кримінальних справ, так? Я один раз був там в одному відомого кримінального адвоката, ще років 7 тому ми на форумі обговорювали питання гонорарної політики, і він говорить, виходити треба з потреби клієнта. Ви знаєте, коли на кону його свобода, то в мене гонорари просто зашкалюють. Да? А що, у нього робота інша? Чи в цивільній справі треба менше готуватися? Хоча, знову ж таки, до чого треба? От, мене не влаштовує особисте рішення, коли встановлюють такі фіксовані гонорари не нижче, рекомендовані, да, вони там рекомендаційний характер носять, не тим не ж, вони не мають економічної підоплюки. Коли я планую справу, в мене є там попередній розрахунок, я сижу і пишу, так, да, там, підготовка, аналіз судової практики, збір, вибірка законодавства, я по годинам рахую. Тобто я вже, в мене може бути одна справа в 3 тисячі гривень, а інша в 20. Ну, у мене є хоча б інструмент, так? Я його рахую. А так, взяли, подивилися в довідник стеля, визначили, що, ну, да, напевно, це гарні цифри, і давайте ми їх затвердимо. Це відповідь на ваше питання. Я зрозумів, дякую. Тобто, ну, вірно розумію, годинник необхідно було трошки підійти до цього. Я все ж таки говорю про те, що, да, можна сказати, про фіксований гонорар має місце. Я його практикую, я зараз покажу приклад там з акту виконаних робіт, де
ну я пристою з одною метою, що там у мене часових витрат більше, ніж це. І я так домовився з клієнтом. Я так домовився, розуміючи, що це в мене буде в збиток. Так, я кажу, ну а що, я можу так домовитися? Можу. Да? І я не проти фіксованих гонорарів, я не проти гонорару успіху, про нього теж колеги розкажуть. Да? Я проти того, щоб без будь-якого економічного підґрунтя видавати цифри будь-які. Хоч будь-які цифри зі справочника стиля мене не влаштовують взагалі. Дмитро. Добрий вечір. Я підтримую Максима і хочу зазначити, що взагалі цей формат сьогоднішньої дискусії, сьогоднішнього заходу народився з обурення. Максима, воно було своє, у мене воно було своє. І так сталося, зараз поясню, в чому воно, що я з таким обуренням зателефонував ввечері Максиму, воно наклалося на його обурення. Наступний день зателефонував до Максима Роману, і завдяки підтримці Романа, Асоціації правників України, ми сьогодні тут. А в чому полягає обурення? Я не такий технологічний, як Максим, сьогодні без презентації, але я якраз не відходжу від юридичного бізнесу, а знаходжуся в ньому день і ніч, повірте мені, цілодобово, майже без вихідних. Це бізнес. Хто не погоджується, готовий дискутувати, не тут, не зараз, але це бізнес. Ми заробляємо гроші, ми не ентузіасти, ми можемо робити щось пробоно. Це бізнес, ми бізнесмени, ми заробляємо по своєму гроші. І обурює мене те, що законодавець з прийняттям, ну, на мій погляд, нових процесуальних кодексів, додав нам більш детально дієві механізми, які на сам вже існували. Тобто щодо можливості стягнення судових витрат, навіть якщо ти зі сторони відповідача тощо. Але обурює мене те, що колеги не вміють, не хочуть, або щось їм щось об'єктивне чи необ'єктивне заважає його використовувати. Маємо наступне, обурює мене те, що судді також не хочуть вновь з часу, не хочуть читати, не хочуть дивитися, не хочуть розуміти. Судову практику створюють адвокати, оскільки суддя сам не може ініціювати справу, не ініціювати якесь клопотання, щось переглянути, щось вирішити, постановити процесуальний документ. Створюємо її ми. І мене обурює те, що адвокати цього не хочуть робити, не можуть, роблять вкрай погано. Я після, ну, коли вже буду там основатиме, я прийду, я покажу вам приклади конкретних справ, ну, де просто там, ну, самі сформуйте своє враження, але все very bad. Але при цьому я особисто і мої колеги, моя фірма, ми намагаємося робити цю практику. І повірте, важко, але є судді, багато їх, я не буду називати прізвища, які просять поясни, роз'ясни, а чому так? І почали вже виносити ці рішення. Таких, я публікував, хто підписаний на Фейсбук, я публікував одну з ухвал. Це не те, що вау, вона просто перша. Їх дуже-дуже багато, просто що справи дуже тривалі, і там десь свої калькуляції. Але я впевнений, що рішення будуть. Я розкажу, як ми калькулюємо все, з якими інструментами користуємося. Тобто, розумієте, мій особисто сьогоднішній меседж до вас, до вже адвокатів, які практикують, ті, хто буде практикувати, хто отримує свідоцтво, давайте формувати єдину практику. Позитивну практику, тобто ви робимо єдині підходи до білінгу часу, до оцінки своїх послуг, до виставлення рахунків, до правильного відображення це у договорі, у рахунках, фактах виконаних робіт, для того, щоб суд, який не хоче, але ми змусимо їх робити, все ж таки читали, погоджувалися, а це, ну, вже є така практика, і робили. Адже, ну, давайте повернемося до того, що я сказав, це бізнес. Мій клієнт особисто задоволений, коли він на мене, особисто мені сплатив, моїй фірмі, за процес суму X грошових коштів. І потім на виході він отримав позитивне для себе рішення і компенсацію 100% від цього X. Такий клієнт у мене залишиться, такий клієнт звернеться до мене ще багато разів. І я можу називати навіть більші ставки про це, бо він розуміє, що воно повернеться. А адвокат, який не може забезпечити якусь певну гарантію своєму клієнту повернення судових витрат, або він виграє справу, а отримує на виході рішення, де з 20 тисяч гривень гонорару суд каже, 3 достатньо, тут нескладна справа, кваліфікація про те, що казав Максим. То це не проблема судді, це проблема адвоката. Проблема адвоката – незадоволений клієнт, мінус клієнт, він до мене прийде. Тому сьогодні будемо більш детально розказувати, показувати. І просимо від вас активної участі. Дякую. Ну, я просто
дякую. Я тобі зараз покажу, але яка є єдина практика. Особливо стосовно до державного органу, особливо там податкова, чи то виконавча служба. Як це так? Це ж держава, так як суд державний орган, і це державний орган, як вони будуть стягувати, і таке інше. Ось проблема не в тому, що єдність вона прийде після того, як буде взагалі така практика. Давайте ми зараз подивимося на статистику, саме краще, там, в даному випадку. А статистика говорить, що таких вимог ДАЩа зараз заявляють більше. Ну, ще от, з кодексу 15 грудня, от якщо за рік взяти, то у відсотковому відношенні ну, не більше 15% таких справ, де заявляють такі вимоги. Проблема полягає в тому, що проблему не бачать. Не бачать цього конкурентної переваги в тому, що адвокати, ви можете покласти ці витрати на іншу сторону. А ще можна сказати інше, та, як я практикую і практикував, та, коли ти знаєш адвоката іншої сторони, говориш, нащо нам судовий процес, давай ми зведемо це до медіації, вирішимо ситуацію клієнта, і всі зароблять без суду, нам суд в даному випадку не потрібен. І тоді, коли ти вже йдеш в суд, ти вже розумієш, що ти вичерпав заходи досудового врегулювання, вже суду є, що показати, що і та сторона вже може розуміти, що є хороший приклад, да? Коли говорять, що ми готові закрити там все питання, сплачуємо, давайте ви відмовитеся від витрат на правову допомогу. Всі становляться задоволеними. Всі становляться задоволеними. Як її формувати? Погодинно, фіксовано, змішано, гонорар успіху. Зараз це питання не на часі. Зараз питання взагалі спонукати і говорити про те, що заявляємо ці вимоги. Оскільки бездіяльність в даному випадку гірша за усе. Може, ми раніше поговоримо? Основні хоча б. Ну, да. Ну, насправді дуже багато міфів з цього приводу. Я не заявляю витрати на правову допомогу, тому що суддя їх не задовольнить. Так, це основний і, ну, тут будемо говорити, на нашу користь стало законодавство. Законодавець сказав, що входить до судових витрат, да, обмежив, сказав, що послуги там мають надаватися на законодавцем. Да, у нас стало корисним тим, що був скасований закон про граничні розміри витрат на правову допомогу, тобто тепер визначається. І тепер з цього приводу, ну, у суді, коли були, чим суду було гарно, так? Коли був закон про обмеження довідок. Так? Он взяв там по верхній паличці, порахував, сказав, ну, просто все. Поставили на цьому крапку і немає нічого. Так. Ну, знову ж таки, і що в даному випадку? Тобто всі мають тоді, економіки немає. Всі рівні, да? Оскільки всім рахують по одній той же ставці. Ну, ми ж говоримо, всі люди різні, так? І юрист, який хоче зарплату в 1500 гривень на Work.ua, він не порівняється з партнером, керуючим партнером фірми, чи керівником адвокатського об'єднання. Це різні вагові категорії. І, відповідно, в даному випадку час і ставка відіграють тут саме ту економічну баланс, так? У тебе багато клієнтів, ну, мало обмежена кількість часу, щоб їх визначити, кого ти береш. Ти потихесеньку піднімаєш погодинну оплату, оскільки, про що говорити, хто згоден це платити, той платить. І, відповідно, це і дає підвищення твоєї кваліфікації, дає час на розвиток і таке інше. А я хотів би ще щось сказати, поговорили, ми з вами говорили про те, чи є взагалі це питання судді. Ну, знову ж таки, суддя має все ж таки визначити, тут на моє, знову ж таки, на моє переконання, те, що я переконую суд, да? Суддя має визначити факт надання послуги, факт відношення цієї послуги до спору, да? І презюмувати, що розмір витрат є не перевищений. А вже це ми говоримо про правові презумпції і розподіл доказування. Встановив два факти. Інша сторона має доводити чрезмірність, так? Є норма про це. Є норма про це. Ні, ну наш суд в даному випадку, він же лізе подивитися. Ага, а чи надавав, чи відноситься, чи не відноситься. Скільки ж то погодинна ставка, сто, чи то залегата? Це от до цього питання. Чи забагато, чи не забагато? Який має отримати гонорар? Ну,
давайте тоді відкриємо закон про адвокатуру, цивільний кодекс говоримо. Це у нас договір, договір про надання послуг. Ці у нас ціни не є регульованими державою, не є, то вони є договірними. І зловживання, якщо воно є, чи змінна сторона домовилась про щось там, нічого, то хай доводить інша сторона. Ну ніяк ні суд буде вершити і дивитися там, ні-ні, 1500 гривень за годину, це забагато, чи 3, забагато, по 100 гривень порахуємо, таке інше. Норма права не дозволяє, і суду це треба доносити. Суд теж вчиться. Якщо раніше вони не чули, не хотіли чути, зараз вони хоча б прислуховуються до того, що ми всі живемо в економіці. І коли ти суду говориш, що я сплачую податки, ви з цих податків отримуєте заробітну платню. Тому я маю заробляти більше, ніж ви. Оскільки я маю знайти клієнта, його обслугувати якісно, мати час для підготовки підвищення кваліфікації, у вас тут бути. Особливо мене з цих міфів таких, що говорить, що перебування очікування в судовому до судового розгляду не враховується. Я в даному випадку в одному процесі провів таке, що заходжу, фіксую з журналі, ну, запишіть мені, будь ласка. Я прийшов вчасно, до призначеного часу, а ви, ваша честь, на 3 години затримали з розгляд судового. Я 3 години це кому маю виставити? Кому я ці 3 години маю виставити? Я їх провів тут, по цій справі. Порядки очікування. То, що ви погано плануєте, то не моя проблема. Оскільки я прийшов вчасно. І тому говорить, що ці витрати часу не відносяться до судового розгляду, ви якнайменш не можете. Це як, знову ж таки, рішення, а могли і не подавати відзив на апеляційну скаргу, чого ви його готували. Та ми тоді в суд могли не звертатися. Чого? Ви тоді самі до вас прийшли, позивач, відповідач, ви суд зробили, і пошук доказів, і підбір судової практики, і виклад правової позиції, і за позивача, і за відповідача, наші тоді адвокати. Ми ж знаходимося в розділі правосуддя, да? Хоч би там, я знову ж таки, я доволі часто говорю, я особисто, але я проти адвокатської монополії. Вона ну, як на мене, зараз не на часі. Ну, немає у нас ще необхідних чинників для того, щоб це було. Ну, тим не менш, нам дали цей інструмент. Якщо ми нам дали цей інструмент, ми маємо його використовувати і маємо доводити, що ми відрізняємося чимось. Що ми маємо на це підставу відрізнятися. А зараз там юристичка прийшов. До побачення. Ось це, з цими міфами треба боротися. А особливо це не відшкодовують, не відносять до розгляду справи. У мене буквально вчора прийшов відзив до податкової. Я зараз практикую в тих справах, які у мене залишилися, виключно стягнення з державних органів. З державних органів у мене є справа з податкової і з виконавчої служби, де заявив наступним чином. Практикую відповідно, щоб було зрозуміло, що це справа така, що в договорі написав фіксовану оплату. Оплата через 45 днів після набуття рішенням законної сили, тобто без оплати, так? І проводжу білінг відповідних робіт, які всі ведуться. Так? І суди ж, який міф існує і стосовно міфу, що суди не відшкодовують ті витрати, які не оплачені. Тобто ще клієнт не поніс, шановується. Норма як збудована? Які клієнт поніс або має понести. В даному випадку у нас є цивільно-правовий договір, який встановлює обов'язок сплатити певну грошову суму після певної події. Є і є. Це відноситься до «має понести». То які підстави в даному випадку відмовляти? Ну, з тих судових справ, які у мене є, задовольнили. Далі, що пише податкова в апеляційній скарзі, і зараз буде розглядатися тільки. А позивач мав довести, що кожна дія адвоката була необхідною в цій справі.
я безумовно у судовому процесі задам податкові питання, а як визначати необхідність? От ви подали податково заяву про поновлення строку на про продовження строку на усунення недоліку в апеляційної скарги. Я подав заперечення, це необхідна дія чи ні? Як можна оцінити? Це все одно, що оцінити лікаря, да, який говорить, ну от тобі ліки, випий. Необхідні вони чи ні? Да? Є картка медична, де він має щось виписати йому, і є його там досвід, який говорить, ні, я ще тобі окрім цього, там оце. Необхідно чи не необхідно? До речі, у лікарів вже є клінічний протокол, якщо можемо дійдемо до те, що будуть адвокатські протоколи з певним алгоритмом дій. А я, чесно говоря, в даному випадку дуже мені подобається система безоплатної правової допомоги в тому плані, що в них це регламентовано. Да? Там у них немає варіантів. Да? Я ж коли розробляли, ми там дивилися, то у них все дуже просто. Є затримання, ти маєш зробити раз, два, три дії. Да? Не зробив неякісно, до побачення жодної оплати. А чим відрізняється? Тобто ми говоримо про певний алгоритм дії. Ну, у мене ті, хто знає, да, у нас є був регламент юридичної фірми. Там є чітко, що там, за 5 днів до судового засідання ти маєш ознайомитися з матеріалами справи. Необхідно. Може, не необхідно, може, ну, у нас є не записано. Ми ходимо і знайомимося з матеріалами справи. Що там є нового, чи нема, чи подано щось, чи... Зараз можливо, коли з'явиться електронна система і у нас будуть приходити всі ці документи в електронному доступі, можливо, цього треба, не буде треба робити. А є особи, ну, ми знаємо, як державні органи представляються, він прийшов, у нього справа з трьох аркушиків, і він ще перепутав, це не та справа, тому давайте відкладемо, бо там ще шановний суд. Це чекати. Тут у нас же і розумний строк впливає на це. Як ми можемо говорити про щось, коли сторона не готова, це її, у нас змагальність проблема. Це її змагальність. Вона так готується, вона так відноситься до справи. До чого тут ми? Інша сторона має нести з цим витрати часові в тому числі. Це взаємопов'язання. Питання, насправді, при його такому незначному, на перший погляд, ну, не буде протягом правового, воно має суттєвий вплив. Як не менш, ми вже говоримо про третій вплив. Да? Ми говоримо, це підняття змагальності ще на один рівень. Да? Ще один рівень змагальності, що, ласка, але в даному випадку, що це? Чому сторона має нести витрати додаткові? Тому і суд не є належну оцінку. Прийшов не готовий, змагальність. Ти ж прийшов, все, виносимо рішення. Нема з цим нічого. Тут важливо, що ми можемо, я думаю, що можемо перейти до описів. Так, давай. Я для прикладу спеціально зробив. Це є, ну, не догмою, це не те, що ми пропонуємо з точки зору базового якогось та інструментарія для того, щоб визначити суть правової допомоги. Ми взяли закон про адвокатуру, ні мудрого, ні лукавого. Да? Є чотири види правовиду діяльності, які так чи інакше адвокату притаманні. Це захист, представництво, інші види правової допомоги, робота пов'язана з правовою допомогою. От в межах цих чотирьох видів адвокат здійснює всю свою діяльність. Так, що зараз у вас складні документи не дається? Ні, то ви самі додаєте. Базовий тільки оце, так. Да. То вже, то кожен може визначити складання документів, там, проїзд, тощо. Тобто там вже може бути все, що завгодно. Але в даному випадку ми укрупнили, да, там чотири, а потім вже там захистів ще сім підвідів захистів, бо там є, от я не розумію, чому законодавець в даному випадку пішов, тому що захист в кримінальному справі під час затримання, потім ще якийсь там сім видів захисту тільки. Можливо, їх треба було подробити, ну я не бачу в даному випадку. Що ми маємо сказати і в даному випадку говорити для того, щоб суду було помагати? Безумовно, що ми маємо описувати свою роботу детально.
як описує, чому суди, я ж судову практику подивився з цього приводу, здебільше відмовляють в задоволенні витрат на правову допомогу. Візьмемо кейс Шадріна, да? Коли він написав 27 тисяч, стягнули там з поліцейського, а потім апеляція говорить, чого видно, що адвокат щось робив? З чеку про оплату. Ну, так давайте ж розрізняти оплату від роботи. А? І ось тут ми саме говоримо про те, що роботу треба описувати ретельно. Що? Що представництво в судовому засіданні по справі за кузовом таким-то. Я цю перелістаю, просто тут базові такі ставки, я написав там умовно, знову ж таки, лише би написати. Ну, вона має бути визначена. Коли ви визначаєте, чому то суд уже орієнтується. Та зараз. І я наполягаю на тому, що тривалість має бути оцінена в хвилинах. Чому? Та тому, що це є найменшою одиницею часу, це посекундно не можна сертифікувати, да? А хвилина є тою вже одиницею, яка дозволяє хоч якусь роботу здійснити. Причому можливість тут встановити кратність цим хвилинам. Там 6-10 хвилин – це найменша одиниця цих витрат. Ну, наприклад, дуже гарно 6 використовується, оскільки вона добра до 60 хвилин, відповідно, 1 десята часу, це дуже зрозуміло. Проте можна білінгувати вплоть до хвилини. Чому не в годинах? Тому що у вас тоді, розказую відповідно, один з моїх улюблених анекдотів. 33 роки адвокат помирає і попадає в ад. Йому говорять, як же так? Мені ж тільки 33, а я вже, от як же я помер, я ще не міг. Чорти, говорять, згідно з вашим білінгом, вам 104. Це є проблеми насправді. Да? Це те, що хтось там. Знову ж таки, зі справочника стиля подивився і сказав, що та ні, ну я на цю роботу там 3 години витратив. Хоча він 3 години ходив, там чай пив, ще щось таке, можливе витратив, ну це знову ж таки. Тому тут має бути реальна цифра. Так вона буде корелюватися і суду буде понятно. Бо в даному випадку, чому ми підходимо? Ми все одно підходимо до доказування, так? Бо суд скаже, ні, не об'єктивна істина немає, не позначив скільки саме, в який проміжок часу. Давайте знову ж таки суду говорити, немає об'єктивної істини. Об'єктивна істина померла в 2004 році. От коли у нас з МІЗ була перша процесуальна революція, то тоді вона і померла. Зараз ми будемо це говорити. І стосовно описів, я зараз перейду, теж знову ж таки, один з моїх улюблених теж анекдотів, це коли клієнт дивиться рахунок, що я не зрозумів, що це таке поради під час обіду? Пам'ятаєте, я вам рибу порекомендував? Ось, да, з такими, от тут два є можливих зловживання, з якими ми маємо зіткнутися. Перше, це завищення тривалості, а друге, це пишуть те, що взагалі до юридичних послуг не відноситься. А можна з цього приводу? Зараз там ходило питання задати. Давай, дві секунди, зловживання, я просто скажу, щоб не повертатися, можна забути. Дуже класно в мене справа, триває, все супер, там завищене рішення, переглядають. Ну, дуже, вона проста по суті, але багатогранна. Отримуємо ми від відповідача нашого, ми за позивачів, юридична фірма, не буду називати, приходить, надає розрахунок витрат, рахують відповідно до аркушів, 500 гривень аркуш. Ну, тобто, не розуміємо там тексту, але дуже, що нам вподобало, ми просто ридали. Вони надають там складення по заяву про перегляд стільки-то, складення стільки-то. Вони роблять розрахунок цих витрат, подають його відповідним клопотанням про стягнення цих витрат і пишуть складення клопотання та розрахунку витрат 2000 гривень. Тобто, розумієте, ось це є зловживання, це є порада про рибу, що казав Максим. Коли ти намагаєшся туди вже, вибачте, втулити те, що до. Тобто я роблю розрахунок того, що я за вам зробив, і ще й цю роботу я також оціню. Ну, це нонсенс. Дякую, Максим. Питання.
Доброго дня, я помічник адвоката Шадрина, хотіла внести деякі поправки стосовно відшкодування витрат на правову допомогу в адміністративному позові. Так, дійсно, суд першої інстанції відшкодував витрати на правову допомогу в розмірі 28 тисяч, вважав, що вони належно підтверджені, обґрунтовані. Проте сторона управління патрульної поліції подала апеляційну скаргу, де вказала, що вважає, що справа незначної складності. Крім того, адвокат неналежно мотивував саме роботу, яку він виконав, та час, який він затратив на цю роботу. І суд апеляційної інстанції частково задовольнив і залишив суму 1500 гривень за 1000 гривень за першу інстанцію та 500 гривень за апеляційну інстанцію, мотивувавши це тим, що дійсно справа якби незначної складності. Проте суд апеляційної інстанції не врахував, що написання адміністративного позову потребує значної кількості часу. Також подання відзиву, написання апеляційної скарги, було декілька судових засідань, близько 5, які переносили час. Прошу, як зад вас? Катя, дивіться, щоб зараз не гаяли часу, ми читали цей кейс, це дійсно Максим не сказав. Ні, ні, це класно. Проте, ось цього, я впевнений, ви знаєте краще, ми зараз правильно. Ось приблизно такого, те, що робимо, принаймні дві юридичні фірми, цього не було. Ми змушуємо суди, тобто ми вибиваємо у суді можливість зробити те, що вони зробили в апеляції з вашим кейсом. Коли написали, вона не складна і не потребує. Коли вони бачать оце, я багатьом суддям особисто там після запису до засідань пояснював, а звідки ви це взяли, чому ви так робите? І з цікавістю слухають. Ось якщо б Шадрин, я його дуже поважаю, особисто знайомий близько, зробив ось так, а не просто прогнав $1000 в гривневому еквіваленті через рахунок і написав, що класно, бо я пропонував. Це не Шадрин, а його адвокат. Перепрошую, адвокат Шадрина, але все одно. То, можливо, би не було 28 тисяч, але точно не було б 1,5. Було таке, скажіть? Щось подібне хоча б? Справа в тому, що суд саме послався на те, що справа саме незначна. У вас було в обґрунтуванні цієї суми. Не просто дуже дорогий адвокат, дуже дорогого. Кожна дія була розписана, час витрачений. Кожна дія, був розрахунок, де розписана кожна процесуальна дія та час затрачений на процесуальні дії. Тоді це гарний кейс з точки зору того, що чого вони так себе ведуть? Практики ж немає. Справа не складна, зачекайте. А що, цього всього робити не треба? Чи як? Питання знову ж таки полягає в тому, що у нас зараз касаційний адміністративний суд, пише, дайте адвокатам не було надана калькуляція. Витяг з книги доходів та витрат мені взагалі не цікавить, коли б договорю. Я зараз знову ж таки, я відкатую кейси, в яких є очевидно такі, після сплати. Яка витрат? Має понести. Ось питання, ось є описи, в чому проблема? А особливо мені подобається, коли нам такий опис податкова говорить, не зрозуміло, до якої справи відноситься і яка дія вчинена. Після 15 травня сказав знову ж таки КАС у своєму рішенні, сказав, що повинен бути в описі зазначив номер справи, по якій не десь. Вибачте, а коли допомога подається до справи? Коли це збирання доказів, коли це. Як ми можемо зазначити номер справи? Тут справа інша, тут менше посилався на мене. Я не совсем понимаю, разве у кого-то возникают сомнения по поводу того, что нужно, так сказать, делать перечень работ? Да. Сергей, я зараз розкажу детально, як печально. Просто, с моей точки зрения, на самом деле, самым главным вопросом является не то, так сказать, нужно подавать или не нужно подавать перечень работ, а от какой, собственно, ставки за час
но отталкивает что-то иное доказ. Я поясню. Вот мое мнение, что тезис Максима о том, что, так сказать, мы живем в экономике, он на самом деле очень, ну, не хочу сказать ошибочный, вот, но это дискуссия. Но он фатальный для нас, да, для нас, как представители патентной системы права. Дело в том, что, ну, экономика как категория, она на самом деле, ну, вот в том виде, как мы ее пытаемся сейчас представить, она живет там, в англосаксонской системе права. Я бы тоже какие-то будут, ну, истины прописанные говорить, но я просто для того, чтобы логичное мое было, так сказать, повествование. Ни для кого не секрет, что, ну, я не знаю, там, компенсация там расходов, связанных с оказанием правовой помощи, там, в размере там, 130 миллионов долларов, да, там, в американской судебной системе, там эти цифры, они никого не пугают. Почему? Там, кстати, они делают, так сказать, перечень всех работ, я видел эти отчеты. Этот вопрос ни для кого, так сказать, он не является краеугольным камнем, но вот эта вот сама ставка, она действительно определяется рынком. Если же говорить о подлетной системе права, я здесь приведу в качестве примера немецкую, да, судебную машину, там есть закон, который определяет ставки по оказанию услуг, да, там, допустим, в рамках там, не знаю, среди интересов судей и так далее и тому подобное. И там идет привязка, ну, к опыту работы, да, категории сложности дела. И, что самое интересное, у каждого адвокатского бюро, которое занимается представительством интересов судей, есть у адвоката помощник, который работает с этим законом, который, собственно, определяет размер ставки. Да, то есть сколько нужно заплатить. Причем к этому закону там, такой вот талмуд, вот полтинчик, вот такой вот талмуд комментария к этому закону, к тому, как его нужно применять. И адвокат порой даже сам не знает, сколько будет стоить его работа. Как бы помощника специально учат, да, есть курсы специальные, которые натаскивают по, так сказать, применению этого закона, который определяет, сколько будет стоить тот или иной, так сказать, то или иное дело, условно говоря. И, как по мне, такая модель, я не говорю сейчас о, так сказать, таком комментарии, но такая модель определения вот этой вот минимальной ставки, она является для нас наиболее разумной, потому что если такой минимальной ставки, да, там установленной законом нет, то это позволяет, ну, выстраивать соловьиную ситуацию, как с одной, так и с другой стороны. Вот этот вот принцип добросовестности мы на самом деле все всегда забываем, что право на самом деле в своем зерне — это справедливость. Да, вот если взять славянские языки, да, там министерство там юстиции, да, там, министерство там справедливости, да, вот, министерство справедливости, речь о справедливости идет. А как можно оценить справедливость, когда, ну, посмотреть на эту справедливость, когда мне предъявляется требование компенсировать судебные, так сказать, расходы, да, там, связанные там, с оказанием правовой помощи, там, в размере, которое превышает, ну, вот из моей практики, неимущественный иск, да, там, репутация. Иск неимущественный. Но вот эти вот возможные, так сказать, и которые должен понести расходы, связанные с оказанием юридической помощи истец, оно у него там составляет там, в сумме 600 тысяч гривен. Ну, простите, ну где логика, где справедливость? И мне кажется, что когда суды... Но здесь не будем оценивать уже, как они это делают, но все-таки как-то пытаются отстоять вот эту вот позицию, что все-таки нужна какая-то привязка, да, назовем ее здесь хорошо экономически, она вполне обоснована, потому что, быть может, она тем самым и подталкивает, да, там, наше сообщество к тому, чтобы установить вот эту вот какую-то сетку, которая должна быть, естественно, принята на уровне закона, которая была бы отправной точкой для работы той же системы JustNot, которая вот, на самом деле, вот, мне понравился подход. Да, это действительно очень удобно. Но вот этот вот краеугольный камень, который JustNot, ну, на своем уровне, к сожалению, не сможет решить,
определение вот этой вот минимальной ставки, ну, он так проблема и остается. Да, спасибо. Я відповім, да. Є така точка зору, вона є правильною, як і моя, власне. Тут ми говоримо про те, що ми зараз боремося з першою проблемою. Да? Ніхто проблеми не бачить. Да? Ми вже закон, я говорю. Я дуже, от, при всій повазі до держави, дуже не люблю, коли вона лізе в домовленості осіб. Да? Ось, можна безумовно, ну був у нас закон, і що, Муравніловка? И как в данном выпадку, что сторона... Советскую модель брать некорректно, хотя она работала безотказно. Нет, ну в Российской Германии тоже все працювало безотказно. Давайте все-таки говорить про то, что, да, можливо, я не правый, ну, там не правый. Як и закон не потрібен, так и вільний ринок, можливо, чистий не потрібен. Но мы говорим про то, что все-таки, окрім того, что право є справедливість мірою, да, но ще й право закріплює нормальні економічні відносини. Коли відносин немає, що закріплювати? Тезис Алексеєва о том, что гражданский кодекс – это экономическая конституция, он на самом деле в своем зерне имеет большую, так сказать, он общий. Збиралися два науковця. Я теж до цього. Ні, я до того, що перш ніж щось закріплювати, треба сформувати ринок. Я не проти будь-якої моделі, але вона має бути з відповідним підґрунтям. Коли підґрунтя немає, коли у нас міфи, там все одно не задовольнять, а якщо задовольнять, то 1500 за справу, то який сенс з цим боротися? Да? Я більше розумової енергії витрачу на те, щоб обґрунтувати правову допомогу, цю, відповідним чином її задокументувати. Та нащо мені треба, ми взагалі їх не будемо заявляти. Ось це проблема головна, Сергій. Не в законі, ні в чого. Закон у нас... От, я коли там читав авторське право в університеті, я завжди говорив, що у нас закон про авторське право та суміжні права ще й в редакції 2011 року дає найкращим взагалі в Європі. От з точки зору закону найкращий. Питання в його виконанні. Коли виконується він, а ось тут це проблема. І саме ми тут говоримо, у нас класний закон, давайте класні процесуальні кодекси, взагалі не перевершені. З точки зору нормального суду, йому ці дискреційні повноваження потрібні. Я з цим погоджуюся. Да? Ну коли, знаєте, коли дали там мовпинятки скальпель, і вона їм машить наліво-направо, як завгодно, але у неї дискреція така. То, можливо, тут же її треба ж якось обмежувати, да? Або вчити цим скальпелем користуватися. Бо інакше ми нічого не, а ми їм закон. Все-таки суду віддавати право определяти мінімальну ставку? Ні, суд не може бути. Я в даному випадку говорю про змагальність. І далі, що це там. Сторона має давити чрезмірність. От давайте. Ви вважаєте, що не має бути такої погодинної ставки? Будь ласка, доводьте. Я не проти. Ну для того, щоб це доводити, ринок має сформуватися. Має... От давайте ми зараз подивимося, от просто подивимося, хтось прийде додому, набере там юридичні фірми Харкова, Києва, України, байдуже, і зайде, подивиться, а є там у них прайс на юридичні послуги. Чого суду відштовхуватися? З чого брати? Да? Коли ти приходиш, вони говорять, ну це у нас стоїть там 100 гривень на сайті. Приходиш, ні, це не 100 гривень, а 10 тисяч. Різниця між рекламним оголошенням, оскільки це не є офертою, і реальністю, блин, це прірва. Давайте питання там послухаємо. Доброго вечора, Денис, помічник судді. Мені дуже, Максим, сподобалась ваша теза з приводу того, що суддя має вірити на слово адвоката, підкріплене доказом. Інше питання, чи є цей доказ переконливим. З приводу розміру витрат на правову допомогу, яку ви пропагандуєте, як така, що має відшкодовуватись відповідно до розрахунку, можу трохи не погодитись з вами з цього приводу. У нас була цікава справа, ну, звичайна справа, цікавий момент. Відшкодування шкоди завданої ДТП. І позивач намагався стягнути з іншої сторони з відповідача суму витрат, яка вийшла
з розрахунку використання таксі. Причому це було не найдешевше таксі у місті, і там щось втрат було приблизно на 30 тисяч гривень за 2-3 тижні. Тобто тут є питання економічної доцільності. Чому суд має врахувати ваш розрахунок, якщо він побутований на базовій ставці там 3 чи 4 рази більше, ніж у інших адвокатів? Тут, я так розумію, питання в тому, що суд має врахувати з принципу доцільності та справедливості таких витрат. Давайте я поділю, так? По-перше, я цілком погоджую, що право займається справедливістю, а економіка – доцільністю. Тому суд в доцільність лізти не може. Справедливо або несправедливо. Оце вирішує право, а не суд. І суд вирішує це питання, а не доцільно, не доцільно. Так? І тут же я знову ж таки, суд, а у тебе є заперечення з того боку про чрезмірність? Якщо є, то оцінюй їх. Якщо їх нема, то чому ти сам за власною ініціативою суд це переглядаєш? Я в даному випадку хочу змагальності в цьому випадку. І я не хочу, знову ж таки, про докази. Я про докази можу говорити вічно. Вічно. Це моя улюбленіша тема, у мене маса статей з цього приводу. Навіть при співбесіді в СХС я теж саме говорив. Питання ж полягає в іншому, так? Що коли ми відійдемо від тої об'єктивної істини, коли суд там встановив, не встановив достатність, достовірність та взаємозв'язок доказів, до балансу ймовірності. Більш ймовірно, ніж менш ймовірно, так? Коли у нас буде або поза обґрунтованим сумнівом критерій стандарт доказування буде в цьому випадку. Ось про що ми маємо говорити, а не про це. Стосовно таксі, ну я не знаю, да, якщо у тебе був там майпах і тобі його розбили, то вибачте мене, їздити на там 30-40 таксі, ні камільфо для майпаха, да? І можливо для нього, для особи, яка використовує ці таксі, є і розумним саме брати і іншу, або в оренду, або щось інше, я думаю, в оренду було б більше. То в даному випадку це міф, да? Йо, скільки ж грошей це дало, це ж вони так, от вони зловживають. Тобто ми виходимо з презумпції, що зловживають. Давайте поміняємо презумпцію. Давайте поміняємо презумпцію на те, що особи здійснюють добросовісно. А якщо не добросовісно, то хай інша сторона доводить, а не суд. Суд оціни докази. Подивись, достатньо розписано, недостатньо, да? Чи все тебе зрозуміло з цього? Чи нема тут завищення та поради під час обіду, таке інше. Ось про що ми маємо говорити. Ну суд же в даному випадку заглядає і говорить, та ні, я загляну, подивлюся, і по годину ставку подивлюся, і ще щось. Суд не роби цього. Зроби те, що ти маєш зробити по закону. По закону ти маєш оцінити доводи іншої сторони щодо чрезмірності або невідношення. А податкова в даному справі, податкова в чистому вигляді говорить, наданий акт не містить опису виконаних робіт. Я буде судове засідання 4 грудня, я хочу запитати у податкової, де ж вони тут не побачили опису виконаних робіт. Просто. Ну, але ж, наприклад, в цивільному процесі, так, 81 стаття, що кожна сторона повинна довести ті обставини, на які вона посилається. Не є виключенням той перелік послуг, який наданий. Тобто кожна сторона повинна довести, в тому числі, і обґрунтувати розмір витрат на проводу. Не плутайте, обґрунтувати розмір з фактом надання. От в даному випадку ви так, плутаєте... Суд не розглядає питання, чи надавалось, чи не надавалось. Якраз це питання від надання розглядає. При розгляді суми витрат на проводу допомогу з'ясовується виключно доведеність. Ну, давайте тоді ми говоримо про доведеність і про факт надання послуг. Так? А факт надання послуг у нас є договір, який встановлює перелік понаданих, ну, орієнтовно, так, предмет договору говоримо, і спосіб визначення його. Він може бути фіксованим, погодинним, змішаним, гонорар успіху і таке інше. Тобто я туди не лізу. Ну, фіксованих питань нема. Сума прописана, вона не може бути. Скажіть, будь ласка, суд, от, коли оцінює, коли у нього є договір,
є акт виконаних робіт, по який підписаний з одного боку там виконавцем і замовником. Да? От два, які у суду має в даному випадку сумніви в тому, що сторона прийняла роботи? Прийняла. От та вже сторона має доводити, що ці роботи фіктивні, не надавалися, завищені, чрезмірні. Та сторона, ну не суд. От я хочу донести, суд проявив в даному випадку звичайну змагальність. Не треба тебе там. З такої позиції можна і задовольняти будь-які позови, в яких відповідач не з'явився і надавив свою позицію. Давайте так, суду в даному випадку ми говоримо, він же оцінює докази. Да? Якщо доказів достатньо, да? І мені дуже подобається норма щодо витребування доказів, там, щодо доказування, це, по-моєму, частина 7, 71-ї. Там, там, де написано, що якщо у суду не виконані сумніви щодо добросовісності здійснення обов'язків, то суд, тоді покажи сумніви, а не в кожній справі у тебе сумніви. От в, у нас у суду у кожній справі сумніви, в добросовісності є. Презумпція не та. У нас цивільний кодекс говорить, що сторони діють добросовісно, а суд виходить з презумпції недобросовісності. Так? І кожен питається перевірити, а ходив чи не ходив. А потім з'являються приклади, які я розказував вам колегам до початку. Суд вирокував, що вартість послуг адвоката не може становити таку ціну, бо в відповідності до сайту Work.ua зарплата юриста в місті Харкові становить таку-то суму. Це вже інша крайність. І суд вирокував вартість однієї години праці юриста і каже, ось ця вартість цієї години, яка має бути застосована. Розумієте, чому адвокати не прийняли трикогодинний, да, прайс, про який йде мова? Вони його винесли, це було проєкт рішення, і його не прийняли, бо вони побоялися. Тоді виходить, що треба на нього спиратися. І всі скажуть, що Рада адвокатів Харківської області, ось дивіться, затвердила ціну. І нижче цієї ціни неможливо надавати послуги, розумієте? І суд тоді буде пов'язаний, він не зможе вже сказати, що ні, ну може дешевше коштувати. Ось буде документ, який сам власне адвокати прийняв, розумієте? Він не доработан на самом деле. Звичайно. Тому що він вичитує кучу факторів. Якщо б він вичитував от, дійсно і це, то от така от система ставок, яка б, ну, определилась з учетом, да, всіх цих речей, вона б на самом деле дійсно могла стати поспорим. А так це модель Совєтського Союзу, конечно, получил, которая, ну, она кособокая. Ну, ну, тому и не стали писать. Приймати, бо подумали, це, що... Ну, це абсолютно так, верно. Спасибо. Но я хочу сказать, что вот как бы расчет не подавал, вот все равно всегда и везде будет вот это вот огромный пробел присутствовать. Пробел, который, ну, не будет давать возможности обосновать, почему именно такая... Вот ставка единица, да, от которой идет отчет. Ну, нету никакой базы. Сереж, вообще. Проблема криється в іншому. Чому, ну, ми хотіли провести цей захід? Ми кажемо про якісь високі матерії, підходи суддів, розрахунки. Та проблема в тому, що ми з вами, колеги, майбутні колеги, ми не пишемо. А коли пишемо, то сльози у інших колег це викликає. Занепокоєння, стурбованість, називайте як хочете. Зараз, ну, я скажу так, що близько, якщо відкинути справи з держорганами, там де сторона сторони кримінальні, десь близько там 70 плюс-мінус справ є. Десь в 5-6 справах я побачив від опонента, який представляє відповідача, хоча б натяк на те, що буде надано розрахунок, або був якийсь розрахунок. Я бачив, чорку, я бачив, класні розрахунки, не з цією програмою прекрасно зроблені, але вони класні, і, ну, я б повірив, якщо б я був у манті. То я закликаю, я трошки, ну, відійду від теми, ми так спеціально, ну, такий формат обрали, що є науковець, людина, яка це створює, яка вивчає проблеми ринку. А я хочу як практик розказати і порадити, можливо, десь, що треба робити. Ти можеш бути великим юристом, оцінювати хоч 10 тисяч доларів час, але правильно, ми прийдемо до принципу розумності і те інше. Люди, проблема починається з того, що жахливі договори про надання правової, правничої допомоги, вони жахливі. Ми хочемо наприкінці процесу стягнути великі кошти, або хоча б якісь кошти для нашого клієнта в рахунок відшкодування витрат. А коли ми заключаємо договір, таке враження, що ми дбаємо тільки зараз, аби він нам зараз щось заплатив, от якусь копійчину дав і все, а там потім
хай там дерева не розпочуть, як кажуть. А проблема починається з того, заключайте правильні договори. Я десь рік тому назад чомусь там був час, виклав на протоколі свій шаблон договору, як ми заключаємо. Ну я скажу, що десь з півсотні людей потім написала, можеш дати ще додатки, можеш дати те. І я дивлюся, що той договір, який я виклав рік назад, яким користуються наші дороги, який зараз, він вже еволюціонував. Еволюціонував, враховуючи нові кодекси, еволюціонував, враховуючи негативно, яку ми теж маємо практику щодо стягнення, щодо його розірвання, щодо там якихось особливих, ну, суттєвих умов його. Тому перше, що робіть, будь ласка, договір. Ні, Петя мені зобов'язався, або Петя сплачує 10 тисяч гривень і все. Ну, якщо вам так зручніше, окей. Моя фірма працює в цивільних, ну, у всіх справах, крім кримінальних. З цією програмою у нас є ставка. У нас є по 10 хвилин тарифікація. Ну, мені так зручніше, ми так завели. Я скажу, що провів аналіз за рік, я став заробляти, мої колеги, компаньони стали заробляти набагато більше. Ми знаємо, що ми продаємо, ми знаємо, за скільки ми його продаємо, і ми можемо прогнозувати. І ми почали це писати в договорі, там, де ціна договору, це є обов'язково суттєва умова, да, не потрібно розказувати, що якщо вона фіксована, то вона фіксована, що вона включає, що є додатковими витратами, які сплачуються. Якщо вона погодинна, то що входить, як тарифікується, для того, щоб потім підкріпити наданим розрахунком, на підставі якого ні у клієнта не виникне запитань щодо того, чи потрібно сплачувати чи ні. І суду буде важче відмовити, оскільки суди дійсно займають негативну позицію. От апріорі, як правильно Максим сказав, всі сумніви якісь, да, все потрібно відкидати. І ми змушені боротися не тільки з опонентами, не тільки за свого клієнта, а ще й проти судів. Маленька ремарочка, Максим сказав, чомусь там мені не включають це очікування судове. Ми можемо багато казати про те, що суддів не вистачає, нагрузка. Стоп, це не проблема нашого клієнта і наша. Якщо я сиджу 3 години там, я не можу надавати іншу правову допомогу, за яку я виставлю рахунок. Тому суд зобов'язаний це робити. А не роблять, знаєте чому? Не те, що не доведено, нелогічно, все доведено, все логічно. А для того, що якщо я стягну за 3 години, який через мене, через суддю, пан Селіванов просидів в кабінеті з іншої сторони, то інша сторона що зробить? А, скаргу, мабуть, до ВРП напише. І все, і в мене будуть проблеми. Тобто банальна, така от людська, не суддівська, а людська от така от позиція, що ой, краще от не буде цього робити, от ж у мене будуть проблеми. Немає різниці, що там буде з клієнтом. Тому повертаємось. Перше, люди, договір. Договір – це основа основ, правильно сказав Максим. Якщо в договорі ви, ну там якийсь, прописуємо, що хтось потім комусь щось там сплачує, а потім з'являється рахунок, а рахунок це є похідним документом від наданих послуг на підставі договору. Судді вже важче сказати, а чому ти це зробив так? Десь з півгодини я пояснював одній із суддей, дуже поважної людина, в одному з районних судів, звідки взялася така сума. Вона як побачила суму з копійками, вона не могла зрозуміти, ай, ну, чому так? Всі пишуть там 10 тисяч, а ти написав там 9 863 гривень, 26 копійок. Каже, тобі ще нічого не було робити. Я ну, казав, що по-перше, це рахує програма, по-друге, в мене тарифікація по 10 хвилин. Скажіть, будь ласка, я ну, багато теж можу робити і говорити про це, але я тарифікую телефонні розмови зі своїм клієнтом. Не з усіма, але з більшості. Коли мені клієнт дзвонить, ну не спитати та не поздоровити з чимось, якоюсь подією, а спитати, слухай, що там у мене засідання, що там було, і розкажи, ще порада потрібна. 10 хвилин найменша тарифікація. Розмова 1-2 хвилини тарифікується як 10. Ще не один клієнт не сказав, я не буду за це платити. Ну, були питання, а це теж? Я кажу, ну ти мені дзвонив, ми говорили, да, є роздруківка, там все можна підняти. Дзвонив, а що ти хотів? Ну, дізнатися по справі, що ми будемо робити, якісь там відповіді тобі надати, скільки тобі там баба Галя щось нарекомендувала робити. А все нормально, це сплачується. І розумієте, коли суд, ви виставляєте ну, суму там 15 тисяч гривень гонорару, та звідки суд знає, а що ви робили, а чи відповідає воно, чи не відповідає. Тому другий важливий момент після договору, в якому прописані ставки, це цей детальний розрахунок. Чим він буде детальніший,
тим більше у вас буде шансів а, стягнути все, б, не дати суду можливості вибити все, а якщо вже буде щось вибивати, то буде вибивати таке, ага, ти їхав там на таксі, да? Або ну, ти складав заяву на видачу, наприклад, там копію рішення суду повного тексту, яка складається з трьох абзаців, 2 години, ну тоді, мабуть, вже взагалі питання до твоєї кваліфікації і щось важко. Тому, друге, що потрібно, що я раджу робити, що я роблю, на чому я заробляю кошти, досить, слава Богу, нормально. Робіть цей розрахунок, не лінуйтеся. Це, повірте мені, це каже про ваш професіоналізм. Зараз я приведу приклад непрофесіоналізм. Третє, підтверджуйте актом. Максим практикує, він свої кейси робить, я свої. Це наше хобі таке робити. Він робить кейс після плати, тобто його клієнт взагалі не витрачає. Оскільки я все це роблю на реальних живих справах, це не якісь там підставні, видумані процеси, оскільки процес це дорого, судовий, то я роблю це на конкретних справах. І я не впевнений у частині деяких клієнтів, що якщо я їм скажу після плати через 45 днів там, або через 30, то я потім знайду цих клієнтів. Багато клієнтів не розраховуються, дехто ну, має після цього певні проблеми юридичні. Тому я не можу собі це дозволити. І я роблю з фактичною оплатою, оскільки форма здійснення моєї адвокатської діяльності це бюро. Ми не можемо працювати з готівкою, як і об'єднання адвокатське. Тому у мене є рахунок. Рахунок виставляє саме так, як він ну, Максим його демонстрував. Тобто там ще є просто реквізити, там шапочка. Не шапочки побрати. Рахунок є, виставляє бюро, кошти надходять на безготівковий рахунок. Я сплачую податки, ці 5% від суми, яка надійшла. І після цього я підписую акт. Тобто у мене в доказах, в якості доказів, є договір, де детально прописана ціна договору. У мене є рахунок виставлений, у мене є виписка з мого банку, клієнт-банк, я роблю в інтернеті, я не хочу спеціально дотримувати її. Про те, що кошти надійшли, більш того, я сплатив з цього податки, і у мене є акт. Судді дуже не хочуть, от ось дуже, зараз ну, перейду до цього, дуже не хочуть виносити. А що вони можуть зробити? Я нормальні ставки роблю, я роблю об'єктивні розрахунки цієї тарифікації. Я не даю лізти туди, чи дзвонив мені клієнт туди, чи він дзвонив, він виписав акт, він мені сплатив. Тобто ви розумієте, до чого я веду. Робіть самі все правильно. Коли ми масово підемо в суди, коли кожний позов, нам не буде написано, що клієнт очікує понести розрахунок витрат 15, 20, 30 тисяч, а конкретно клієнт очікує помісти витрати додаткові судові із того розрахунку, передбаченому в договорі або фіксованому. Ми цю практику, ми як лупаємо цю скелю, кажемо, да? лупаємо цю скелю. Ми будемо лупати цю скелю. Зараз нас одиниці, там, хто щось між собою дискутує і намагається робити, і це важко. Коли ми не залишимо шансів суда, повірте мені, все буде класно, ви будете все отримувати. А тепер про негативну практику. Ну, дуже і дуже мені взагалі не подобається, я не розумію, чому колеги пишуть. От просто з стеля. І гонорар це такий, окей, ну ти хочеш за цю справу взяти 10 тисяч гривень. Ну ти ж розумієш, які ти в дії вже вчинив. Ну зроби це розрахунок. Ну вигадай вкрай. Ну хто буде там перевіряти, ти його робив день-день, білінгував цей час чи потім. Ну вигадай, але розпиши. Адвокатські запити, збирання доказів, аналіз практики та інші процесуальні дії. Колеги, так, 20 тисяч гривень все стягнути. Де розбувається це дуже і дуже просто. Там, де є питання з післяплатою, це трохи складніше робити. Як я розбиваю колеги, ну тут нема в залі тих, кому я розбив, але роблю це дуже часто. Мені дуже класно, коли приходить адвокат і на підтвердження сплати йому гонорару надає товарний чек. Первинний бухгалтерський документ, то може багато про це дискутувати. Звідки ви взяли, що адвокат надає товарний чек? Розписку про отримання грошових коштів. Ну, тут десь хоча щось кореспондується з договором. Касово-прихідний ордер. Ну, я перепрошую, це, якщо б це надавало папагалі на базарі, можливо, це там проконало. Шановні, ну ми ж знаємо, ми адвокати, три форми да, діяльності, я не буду повторювати. Індивідуальна, будь ласка, хочеш рахунок, хочеш працюй з готівкою. Бюро об'єднання тільки безготівкові. Коли приходить адвокат адвокатського бюро і показує ордер, касово-прихідний, то виникає наступне питання. Сломати це дуже просто. Та зроби запит до фіскальної служби, чи є взагалі у них касовий апарат, та немає його у адвокатських бюро, повірте мені. Ну, можливо, у когось стопу, я нікого не хочу там образити, немає. Другий момент. Дуже
власне, звичайний кейс, приходить дуже поважний адвокат, більше 20 років практикує, каже, мені там не сплатили якийсь там, сплатив клієнт 3 тисячі гривень, не дає тобі товарний чек. А я судді доводжу, кажу, що адвокат, самозайнята особа, є спеціальний, так, книга обліку доходів. Будь ласка, покажи, що ти записав книгу. Та він перший раз це почув. Суд читався, ну я ж нормативним обґрунтуванням це все зробив і каже, а дійсно, ви як дохід його оприбаткували, ну, людина відмовилася від позову в цій частині. Тобто, якщо ви вже щось хочете робити, давайте ми будемо разом робити це якісно. Робити так, щоб ні інша сторона не могла це заперечити. Ні суд не міг це вибити, оскільки у вас два ворога буде. Відповідач або позивач, якщо ви на нього нападаєте. То суд, мабуть, не перший суд. Ось що я намагаюся. Ми відкриті. Програма є шикарна, вона є, мабуть, в тестовому якомусь режимі, вона є в платному режимі. Можна робити це вручну. Робіть як хочете це, але робіть якісно. А не просто я прийшов, я класний адвокат, 20 тисяч мені сплатив або сплатив. Не буде цього. Коли ми будемо робити якісну практику, ми будемо отримувати якісні рішення, наші клієнти будуть отримувати кошти, залишатися з вами, звертатися частіше. Ми бачимо, був піднятий і вже відповідь на це питання гонорар успіху. Я маю таку справу, де адвокат, він класно пише, мені дуже подобається, я так читав, те, що він пише, він нападає на мого клієнта, теж тулить у цей гонорар успіху. Ну, по-перше, всі знають, да, що вже Верховний суд сказав з цього приводу, були окремі думки, там в пасі, правці, віддані знайомі, тому можу так казати. Написав, я його дуже поважаю, але є рішення, все воно є. І я з ним погоджуюся. З ним не погоджуюся. А я не погоджуюся. Ось, ну так Дроздов теж не погодиться, всі не погоджуються. А я з ним погоджуюся. Ми не будемо зараз аналізувати, але я що кажу, що адвокат, який читав цю практику, який знає про це рішення, вже в тривалому судовому процесі наполегливо намагається втулити суду ці там 10% від загальної суми позову, просить стягнути там ще якісь там 15 тисяч гривень. Я кажу, навіщо ти це робиш? Хай суд вирішує. Ну, вже ж кажу, Верховний вже все вирішує, хай вирішує. Таке теж недопустимо, на мій погляд. У мене були, чесно кажучи, ми інтелектуали, ми працівники дуже класної професії. Ми повинні робити якісно, так щоб заклад був і у клієнта, і у суду, і у опонентів, і у вільних спостерігачів. Тому, не знаєте, як зробити? Зверніться, багато інтернет-форумів, надамо, допоможемо. Ми де потрібні вам, ми вам скажемо, як вже наша практика позитивно пішла, ми надамо вам всі документи. А ви нам потрібні для того, щоб ця практика не була поодинокою. Тому, будь ласка, якщо є якісь там кейси, мабуть, у когось цікаво щось було, розкажіть, можливо, якісь виникли питання. Дякую, слухаю. Тепер чекаємо на протоколі новий договір. Та може не робити. Та тут є стандартний договір, він на 90% всіх влаштовує. Мені навіть коли кияни там дзвонять, говорять, ми хотіли свій завантажити, але подивилися, ваш теж гарний, тому взагалі. А я протестую проти вашого, але він гарний. Я пропоную до питань, колеги, у когось є питання. Можете поділитися власними практикою, позитивною, негативною, будь ласка. Можливо, треба сідати, бо у нас відео пишеться. Якщо можна, мікрофон користуватися. Зловживаю своїм правом на питання, дуже цікава тема. І в мене питання ось про циклицьке закону тему відображення в позовній заяві, там витрати, які позивач або там передачу спільну відзиву має понести. А ось на вашу думку, якщо все ж таки особа, вона в повній мірі там представник не знає, які витрати у якому саме розмірі вона понесе, як доцільно відображати? Відсилкою на погодинну там оплату, відсилкою на додатковий договір, що особа має понести певні витрати. У нас достеменно невідомо, скільки буде засідань, скільки там відбудеться певних дій. Як, на вашу думку, правильно відображати? Дякую за питання. У мене, окрім думок, у мене є власна практика. Ви розумієте, що законодавець, давайте це поки кажемо, найширше. Він не визначив, як саме повинен виглядати орієнтовний розрахунок витрат, який буде понести. Тому я особисто до цієї саме, ось цієї частини відношуся майже формально, можна сказати. Я пишу, що понесе стільки, скільки йому буде виставлено у відповідності до пункту того договору. А і тут ви можете і фіксовано мати, і в договорі буде написано, що засідання коштує 1000 гривень, прикладом, або 500 гривень, да? Неважливо. Або воно коштує із розрахунку, там
500 або 1000 гривень година. І все, ви відсилаєте. Тобто суд не може вам відмовити у зв'язку з тим, що він не детальний, або якийсь не такий, не відповідає формі, по формі немає. І ви надаєте послуги, ну Максим, в принципі, їх надає, і каже, що все, обсяг надано, да, сплатять через 40 днів, але вони вже надані, є акт. Я їх надаю, виставляю рахунок, і в мене приходить вже ну, оплата. Тому, ну, якщо я воно далі ходжу, є нові послуги, вони також білінгуються власному в тому розрахунку. Я виставляю нові рахунки. Я ж не обмежений в тому, щоб це був один рахунок. Тому, ну, в чому проблема? Ви визначили, що ви коштуєте 1200, от як Максим, гривень година. По годині тарифікації, якось так. Нехай так буде. Все, ви надали послуги, ви надали розрахунок. Наприклад, пройшла перша інстанція. Опоненти не погодилися, подали апеляційну скаргу. Ви знову продовжуєте їх надавати на підставі цього ж договору, відповідно до його умов, з фіксованою або по годинною ставкою. Далі ви ставите ще один рахунок. Тобто, що вас ну, в цьому бентежить? Ну, тобто, ну, я розумію відповідь. Тобто, у вас відсилка до договору, так? Вірно, я розумію. Ну, так, договір. І це ж основа основ. Договір – основа основ, так? Я просто, ми це якийсь вирішували в деяких варіаціях, так? В програмі це реалізовано наступним. Там, коли створюєш проєкт, є кнопочка «План ведення справи, стратегія». І там можна набити, тобто, не буваєш таблі, там, аналіз судової практики. Ми все одно, я все одно прибічник це оцінювати в часі. Скільки? Ну, на судову, на підбір законодавства там 90 хвилин, на судову практику 180, там, на підготовку документа 100, там, орієнтовно пишу, представництво в судовому засіданні. Там не менше 3 засідань буде, буду їздити, записав. Да? Є планування витрат, подача позовної заяви, там судовий збір за подачу позовної заяви, скільки записав. Тикнув кнопочку, шаблончик підвантажився, написав, ось тебе попередній розрахунок витрат на правову допомогу. До речі, він є в відкритому доступі, можна подивитися. Да? Він зібрався тобі, можна і так детально. Тут же питання полягає в тому, що перший крок, попередній розрахунок. Він може бути формальним, може бути деталізованим. Давайте його просто заявляємо. Просто питання полягає в тому, що не заявляється. Так. У мене до Дмитра питання. Дмитро, підкажіть, будь ласка, як час це звичайно важливо, а як ціну позову ви обґрунтовуєте в розрахунку? Ну, все стосується справи, кримінальні справи, вона фіксована. Якщо ми говоримо, це мобільно. Співмірні позови 30 тисяч і 3 мільйони. Я ніколи не виходжу з скільки я зароблю. Я для себе вже рік, моя фірма працює саме на тому, що погодинна оплата з 10 хвилин на тарифікацію. Ціна позову так і визначається, що ціна позову із розрахунку стільки-то, стільки-то один. Що входить до години з 10 хвилинної тарифікації, все. І мені не важливо, до мене звернеться зі справою, яку буду вести там 5-6 років, і яка має великий обсяг роботи. Чи це формально, там напиши якісь там, що там таке, там, оскаржити постанову якусь да, адміністративну, або щось там, маліменти, якийсь наказ видати. Тобто я знаю, що працівники моєї фірми, або я сам безпосередньо, витратив на цю роботу 2 години. І мені немає різниці, що робити ці 2 години. Чи вкрайні щось важке писати, або просто я ось так і визначаю по годинах. Тобто я заробляю кошти, продаючи свій час, того, чого почав Максим. Ми продаємо час, і ми можемо визначити вартість години часу. Ну, відповідне питання, не знаю. Я не планую, що я зароблю 30 тисяч. Я навпаки клієнту кажу, що ти на будь-якій стадії, і у мене це в договорі прописано, можеш розірвати його. Ми можемо припинити, коли ти бачиш, що воно або недоцільно тобі вже, або тобі не подобається якість послуг. І у мене є, коли люди приходять і кажуть, ну не можу платити, бачу, що справа затягується, буду якось щось вирішувати. Я кажу, окей, розрахувалися, виставив рахунок, людина сплатила. А що роблять наші колеги? Я, ну, це, вибачте, я називаю нафталіном. Я не хочу нікого образити, це багато нафталіном. Особисто до мене також не будемо зараз дискутувати. Я візьму $1000 і буду цю справу робити. Класно. У тебе багато віці, коли ти її береш зараз. Але коли вона 5-й рік йде, ти вже розумієш, що з тієї тисячі в тебе всі затрати. А гірше, коли ти взяв її, щось проробив там 2-3 місяці або якісь там стадію, а потім клієнт каже, все, я хочу розірвати, поверни мені частину кошту. І отут починається те, що до поганих результатів приводить. А яку частину?
сину повернути. А чому я взагалі повинен повертати? Бо бережу своє, побереш чуже, повертаєш своє. Тому я і вважаю, що фіксований гонорар за конкретну справу, він не є доцільним, принаймні, в розумінні цивільних або адміністративних справ, які являються дуже-дуже багато. Ну, так. А я тут, так сказати, знову ж таки, для таких ми ведемо все одно облік витрачених годин і в справах про фіксовану оплату. У мене, як у керівника, є дашборд, який визначає, що ти виставив рахунок там на 18 тисяч, а на цій справі ти вже перепрацював там 22-25, тому це оце рішення, яке взяв $1000 і потім 10 років слухаєш цю справу, воно одразу показує тебе ефективність твою, що ти взяв $1000, ти гроші зараз, це класно, а коли ти їх відпрацював і то закінчив ту роботу, то вони для тебе це $1000 золота вийшло, бо ти витратив 5 свого часу. І це мало хто розуміє. Проблема ж полягає в тому, що ні, 2000 взяв, мені хорошо це. А скільки він витратив часу, що вона там для нього там в нього погодинна ставка. Я коли роблю демонстрацію системи JustLoad, я починаю з простого. Так? Говорю, у нас в системі з налаштуваннях є там середня ставка по фірмі, так? І мета на фінансовий рік. І я говорю, ви хочете, наприклад, ставити собі мету заробити мільйон. Мільйон класно, так? І ставити погодинну ставку 100 гривень. 100 гривень. Зберігаємо. Заходимо на дашборд. І показують, що ти в цьому випадку маєш особисто відпрацювати 400 годин на місяць. Реальна цифра 400 годин на місяць ти маєш відпрацювати. Звідки ти їх візьмеш, так? І тоді, оце перший шок адвоката, який тут $1000 взяв, так? Такої ставки, да, починаєш думати, да. А скільки ж у мене має, це система підказує, що ну, ти хочеш, скільки ти годин реально можеш відпрацювати, скільки ти хочеш заробити, скільки ти годин можеш відпрацювати, з урахуванням того, що ти ще маєш підвищувати кваліфікацію, робити якісь там маркетингові заходи, тощо там, да. Ти ж не будеш там взяв у тебе як на потоки клієнтська робота, це класно, безумовно, можливо, це нереально. І виконати її нереально, так? І ти розумієш, що той, хто білінгує більше 5 годин на день клієнтської роботи, ну це суперфахівець. А всі інші попадуть в 33 роки в ад, тому що вони 3 роки вже напрацювали. Це співвідноситься. Так. Скажіть, а в Римі... Сереж, так, я короткий вопрос. А яке время учитывается, полезное или фактическое? Я скажу, як ми ведемо, я не знаю, як Дмитро, да? Фактично. Тобто юрист білінгує фактичний час. Фактичний час. Я вже коли продивляюся на етапі затвердження рахунку, коли юрист у мене дивився у вікно, там, пив каву, ну, я можу підрізати цей час, оскільки я бачу, що ефективного там немає. Так? Ну, це от. Це, знову ж таки, баланс якийсь там має бути. Він завжди десь знаходиться. Ну, юрист, з точки зору управлінського контролю, юрист має забілінгувати фактичний час. От що ти за цього не зробив? Це. Скільки часу? Тобто, в ідеалі 5 годин в день юрист має забілінгувати. 8 – це нереальна цифра, це вже приписки. Я так вважаю. Так, давайте ваше питання. Будь ласка. Дякую, Андрій Коломайко, адвокат та системка авторів цивільного процесу. Стосовно критеріїв, які ми можемо використати для того, аби врахувати реальну, чи точніше справедливу доцільну вартість однієї години, варіантів може бути багато, просто я зустрів у практиці Верховного суду Сполучених Штатів такий варіант. Залежно від стажу того адвоката, от реальне рішення, в якому було написано, що не можна стягнути таку-то суму, бо для адвоката, який працює, для юриста, який працює на фірмі там 2 роки, максимум це там $300, там від 3 до 5 там 350 і так далі. Одразу скажу, що мені цей критерій не подобається, але в рішенні Верховного суду був він використаний. І відповідно цим було обмежено максимальний розмір відшкодування. Тому, на мій погляд, можу й доцільно запровадити, ви правильно кажете, що треба, щоб була змагальність, що треба доводити перед судом
реальну вартість цих послуг, а суд повинен подивитися, скільки воно доцільно, наскільки воно справедливо, перепрошую, мовився, виправився, наскільки воно справедливо стягнути таку суму. Але було б, на мій погляд, бажано, якби були якісь критерії, за якими оці от сторони могли б змагатися. Тому, можливо, доречно було б теж роз'яснення, от як там рада, наприклад, адвокатів, вона хотіла з іншого боку зайти, але, тим не менше, якісь критерії, мені здається, от на етапі такого, якщо можна сказати, хаотичного юридичного ринку, вони б могли дати якраз певну користь. І другий нюанс, якщо можна одразу, стосовно погодинного ділинку. Знову ж таки, він дуже поширений на Заході, і він поширений у нас в Україні, коли ми працюємо з більш-менш крупними клієнтами, вони вже звичні до цього. І я не знаю, як ваш, наприклад, особистий досвід співпраці з, грубо кажучи, фізичними особами, звичайними людьми, але зазвичай людям важко пояснити, чому вони повинні платити за те, скільки, а я не знаю, скільки годин буде ваша справа. Може, 5 годин там буде там, може буде одне судове засідання, може 10. І на мій погляд, навіть це такий підхід погодинний, він трошечки неефективний для самих юристів. Тобто ми оплачуємо, тут було питання, фактичний чи корисний час, ми фактично маємо платити за час, який витрачено, а не за те, наскільки ефективно він був витрачено. Тобто якщо ви берете за справу там, $1000, умовно кажучи, ви кажете, що ви виконаєте, то виконуйте. Якщо ви побачите, що наступного разу, цього разу, якщо ви бачите, що за 1000 нереально набагато більше витрати, ну так наступного разу закладайте реальні суми. Якщо ви продаєте якийсь товар, собі вартість його виходить більше, ніж ви на ньому заробили, це ваш ризик як підприємця. І навіщо його перекладати на клієнта, який приходить, він не знає, скільки це буде, він хоче розуміти, він хоче результат. Ну, добре, до кодексу адвокатської етики ми не можемо гарантувати результат, виграти справу там, чи щось іще, але він хоче якісь реальні дії. Тут от безоплатна правова допомога, про яку згадували, вона дає той критерій, реальна дія. Склали заяву, будь ласка, її треба оплатити. То виходить два питання. Перший, може доречно якісь критерії для погодинної оплати, якщо її застосовувати. І другий критерій, а може взагалі погодинну оплату варто замінити все-таки іншим якимись способами оплати. Дякую. Ми ще забуваємо про дуже головний чинник. У нас на ринок юридичних послуг скоро вийде дуже великий гравець, це держава. І вона буде замовляти дуже багато юридичних послуг. І саме там буде розрахунок якраз до вартості однієї години. Я теж за те, щоб встановити мінімальну вартість однієї години. Бо це буде той чинник, на який може спиратися при відшкодуванні витрат на правову допомогу та, власне, при час проведення тендеру. Бо тендерів буде багато. Ну, ви знаєте, з 1 січня 2020 року питання монополії в державному секторі не вирішено. Тобто, як вони там будуть, як буде держава замовляти ці послуги, оскільки немає власних адвокатів, та не зрозуміло на сьогоднішній день. Багато хто, напевно, що буде виходити на Прозоро замовляти послугу у нас у адвокатів. Також спробую коротко, щоб всі сили задати питання. Я теж хвилювався, коли я переходив. У мене основна практика, я не корпоративний юрист, ми не займаємося податками, ми або кримінальний блок, або ну, цивільний загальний, ну, адміністративний. Дуже хвилювався. Також боявся, оскільки я керівник, у мене є рахунки. Варто це робити, людям можна пояснити, це не складно. Простими прикладами, що ти хочеш, там, отримати якусь фіксовану суму та знати, скільки ти разів можеш там в магазин сходити, або кожен раз платити за те, що ти фактично береш. Бо якщо тобі це не треба, ти не береш, ти економиш. Тобто ти сам можеш в будь-який момент вирішувати, що робити тобі, які послуги замовляти, від чого відмовитися, як сплачувати. Ну так, скажімо, абстрактно. Я також поставив план на рік, я розрахував кількість працівників по годин. План на цей рік виконав в вересні. Тобто, три місяці, це вже перевиконання плану. Можна, фізичні особи це розуміють, погано, виникають питання, ой, а що, а як, а скільки я витрачу? Ну, я кажу, ну, йди туди, дай там $500, а потім бігай за ним. Всі залишаються, всі платять, і, щиро кажучи, кайфують, і вони є. Я ще стосовно критеріїв, так. До критеріїв треба дійти. От я впевнений, що Верховний суд США подивився на вже реально сложившийся ситуацію. У нас немає що складувати. Знаєте, у нас оцінка єдина, це а що там у нас на work UI? Я скажу, що ось про що ми говоримо, що бо у нас ринку не, ну, це не хаос, я не знаю, що це назвати. Його немає по суті. Коли на ринку є правила
людина ставка X. А якщо такий, то X пополам. Так? Ось про що ми говоримо. А коли ми почнемо в витратах на правову допомогу показувати відшкодування реальні ставки, то тоді вже буде, це поштовх дасть, це ринок буде сформуватися. Це не прозоро потім піде, да, бо довідник стиля вже тоді не буде працювати, да? Вже буде якісь об'єктивні критерії. У нас об'єктивних критеріїв немає. Я погоджуюся, да, і ми, да, є молодший юрист, юрист, старший юрист, партнер, у них усіх є різні ставки, безумовно тут. І це, ну, розумно з точки зору того, що молодший юрист не може мати ставку, як у партнера, як і партнер не може мати ставку молодшого. Ну, хоча тут може бути, якщо партнер з вузу з'їхав, то чому і ні? Да? Має бути, до цього треба дійти. Ми маємо дійти, а для того, щоб дійти, треба зробити перший крок. Помилковий, не помилковий. Я от, я не за єдинство, я зараз будь-що. Просто робіть, робіть. Давайте створимо ринок, робіть. Робити. Бо будь-який крок, який буде зроблений зараз, це формування ринку. А ринок поправить. От я, там можливо, погано, але от не треба держава, щоб лізла. Та і, ну, і самоврядування, ну, теж не треба. Давайте ринок вирішимо. От ринок знайде баланс. Бо дуже дорого клієнт не буде платити, дуже дешево юриста буде невигідно. І ми вийдемо на той баланс. Так? Вийдемо. І тоді, коли кримінальний адвокат, коли говорить, о, а йому клієнт скаже, ну так, я розумію, що ти мені, але ти мене роздягаєш. В даному випадку я знаходжусь в такому стані, коли ти ж мене роздягаєш, давай вийдемо на якісь там розумні ставки. Бо для цього треба зробити кроки, а їх ніхто не робить. Бо $1000 зараз поклав за карман, книжку нічого не записав, за чим податки платити, і потім кричать, ЄСВ адвокат кожного місяця має сплачувати, це ж сама головна проблема. Можливо, і проблема. Податки треба платити, якщо ми хочемо жити в державі нормальній. Да? Контролювати, як їх використовують. Да? Ну і самому робити то, що робити ринок юридичних послуг. Робити ринок юридичних послуг. Зараз його немає. Оскільки держава там сама, корпоративні самі. І більшість тих, що роблять, це ж великі іноземні корпорації, які зайшли, внесли щось там. Це ж ти питання хотів задати. Максима Николая, адвокат, еще уточнение. У меня, наверное, больше вопрос к Дмитрию, учитывая то, что Дмитрий говорил, что есть производство дела, по которому адвокат пытается взыскать денежные средства в качестве гонорара успеха. И, насколько я помню, решение Верховного суда, предмет рассмотрения между клиентом и адвокатом, и частично был признан действительным пункт по поводу гонорара успеха. Но если в каждом конкретном случае исходить из того, что действует презумпция договора, действенности договора про надание правовой допомоги, каким образом вот вы собираетесь защищаться в данной ситуации? Подавать иск про недействительность пункта этого договора, который предусматривает взыскание гонорара успеха. И, ну, и учитывая то, что в решении Верховного суда не было указано то, что этот пункт является никчемным, было указано только то, что этот пункт может быть признан недействительным по решению суда. Интересный вопрос, на самом деле. Я могу сказать, что... Интересный вопрос, да, он неоднозначный, но мы углубляемся в теорию. К сожалению, в нашей реалии, вы практикующие адвокаты, я знаю, вы понимаете, что то, что написано, и то, что происходит, две вещи абсолютно разные. А я скажу очень просто, как я буду действовать в этой ситуации, почему. Я просто банально в своих возражениях, которые уже готовы, там просто была остановка из-за экспертизы этого дела, подам копию решения Верховного суда, ссылкой. И знаете, что сделается в первой инстанции? То же самое, что апелляционный. Откажет. И он не будет вникать, к сожалению, может быть, а может и к счастью, мы не в этом случае, да. Не будет вникать в то, что да, нету иска о признании этого пункта недействительным. Опять же, я не являюсь субъектом, как мне глупо покажется, да, подавать такой иск, потому что это договор между адвокатом и клиентом. Поэтому именно на этом основании, при наличии моих возражений, основанных на решении Верховного суда, суд первой инстанции откажет, апелляция поддержит. Потому что они понимают, что если я сделаю обратно, они сделают обратно, то, скорее всего, я дойду до того же Верховного. Как вариант, я надеюсь, они откроют производство.
И в этой части, наверное, будет оно изменено решение. Как это уже, ну, технически, да, как первый этаж опиляции. Вот, поэтому, да, вопрос классный с точки зрения теории ваш, однозначно. А на практике будет так, как я сказал, с вероятностью 99%. Я знайду ще одну справу, візьму, пропишу гонорар успіху, йду до Верховного суду. Кейс класний, буду використовувати. У нас буде скоре рішення, ми ответчики, ми однозначно проігрываем, ми навіть там відзиви признали часть, просто просили по експертизі суму. Поэтому, окей, я публікую рішення в цій часті. Кому? Щодо гонорару успіху, забув про нього так сказати. Якщо я правильно зрозумів меседж всього нашого сьогоднішнього зібрання, лупайтесь у скалу, давайте створимо ринок. Чи можна зробити так само з цим самим гонораром успіху? Якщо буде один, другий, п'ятий, 35-й, 105-й юрист, адвокат, який буде доводити, що має бути гонорар успіху, це нормально, знову ж таки, штати там передають вітання, все інше. Так може і в цьому випадку до нас прислухаються? Може не варто, скажімо так, просто, ну, скласти руки і... Давай, Вісикунду. А питання в тому, що кожен з нас хоче, щоб його клієнту були повернуті гроші, і клієнт залишився щасливий, це впливає на ваш гонорар. Тобто з цим у нас є єдність в адвокатській. А принаймні я взагалі не погоджуюся з гонораром успіху як таковим. І я не бажаю його подавати. У нас тут уже єдності не буде просто. Тому ми не створимо добре. Ринок тут буде. Я скажу наступним чином. Це ж психологія. В даному випадку це питання психологічне. Діма ж психолог, він вже прорахував, що з першої апеляційної інстанції не буде ламати копія. Чому? Тому що людина істота лінива. І суду думати, давати оцінку тому гонорару успіху з урахуванням такої піарної акції, яка б не зроблена було, та відмовлю, хай Верховний суд розбирається. І він правий, саме головне. Тому тут же треба бути трохи відрізнятися від розумної людини, щоб піти з такими от вимогами, так? Це ж ламати практику треба. Те, що вони там зробили оцінку, там у них теж єдності не було. От там єдності не було, і Василь Іванович там їздить, тепер говорить, що я ж підтримую це рішення, я ж не можу його... У нього правила суддівської етики, тому він нічого не може говорити, так, з цього приводу. Ну, з точки зору, я не знаю цих обставин справи, розглядати її як там еталон такий, я би зараз не став. Те, що це стане перепоною і в голові у суддів, це теж ні. Не подавайте гонорару успіху, вам будуть відмовлені. Чому я говорю, що знайду справу, буду її вести. Саме з гонораром успіху, де було б це показано. Бо це теж нормальною формою розрахунків. Нормальна ця форма розрахунків. Нема тут нічого етакого, щоб не дозволяло. Погодинна – ідеальна економіка в чистому вигляді. Але що таке гонорар успіху? Це розподіл ризиків. Я адвокат-підприємець, ми говоримо, що я беру на себе більше ризику, я виконую роботу безоплатно. Ні, чому? А коли і оплата, і ще гонорар успіху. Може, це то ж ми тут... Це є ризик, адвокат, ніякий, чистий факт. Я не чому це справу говорю, це вже от починаємо, що можливо, це теж є нормальною формою. Це теж можна працювати. І це міф теж хтось має подолати. Хтось його подолає, хтось більш швидко, хтось пізніше. Да? Не в цьому питання зовсім. А питання в тому, що і відповідь кроється в психології. Діма класно ікспорує психологію. Дякую. Дальше питання хотів. Вже все. А можна запитати ще? Да. В контексті інструментів. Да. Якщо оплата по годину, навіщо мені намагатися якомога ефективніше використовувати цю годину, щоб і білінг спростив мою роботу, і часу я менше витратив, якщо все одно я отримую ті самі гроші? Справа в тому, що це адміністративна робота, адміністративні витрати. І це от то, що Діма говорив, це не відноситься до білінгу, до клієнтської роботи. Да? Це все одно, що я написав статтю і вставив її в рахунок клієнта. Потім починаєш обґрунтовувати відношення. Да? Тому ми говоримо про програму, спрямована перш за все на вирішення трьох-п'яти задач. Ми говоримо, це не тільки планування, да, і оцінка ефективності часу, а й спрощення адміністрування. Да?
оскільки, якщо я використовую різні форми оплати, да, тут взяв фіксовано, я ж маю все ж таки відслідковувати, тримати на курсі, скільки ж я бізнесом займаюся, я не багато днів, да? Я проти правової допомоги. Послуга. Це послуга. І не треба, то адвокат, да, ми, може, здійснюємо допомогу правосуддю, здійснюємо, да, у нас є висококваліфіковані етичні обов'язки, все це є, але це послуга. Послуга. Якщо вона послуга, то, вибачте, не треба на мене перекладати адміністративні витрати. От не треба адміністративні витрати перекладати на споживача, на іншу сторону, таке інше. І програма в даному випадку допомагає зменшити саме адміністративне витрати. А те, що ви ще там можете шаблони завантажити і клієнтську роботу виконувати швидше, то це чисті хвала. Можна про програму до слова в цьому контексті? Коли справа йде дуже-дуже багато, скажіть, ви кожного дня, після кожної дії, складення документу, засідання, там, слідчої дії, або ви кожного дня пишете витрати, стільки-то виставлю рахунок на стільки-то. І от скільки в середньому вам треба часу для того, щоб сформувати рахунок, якщо клієнт дзвонить вам сьогодні і каже, слышиш, а скільки я тобі винен, я хочу зараз тобі перевести гроші. Вау, який стимул. Ну скільки в середньому часу? Ну, якщо справа йшла принаймні там, півроку десь. Це хвилини, години, хоча б так. Ну, є у вас якийсь приблизно? Сума скоріше години. А у мене секунд 20. Оскільки кожного разу, коли щось зробив, ти забілінгував, там є багато функцій. Хочеш підвішувати документи, хочеш ні, але ти білінгуєш. В будь-яку секунду, якщо в тебе є доступ до інтернету, клієнт дзвонить тобі, скільки я тобі на сьогоднішній день винен, я стою біля банкомату, от або зараз, або там улітаю на місяць колись. Однією кнопкою рахунок, все програма вже підкалькувала, зробила рахунок в PDF, який можна в електронці відправити, і це буде, ну, тому договору належить. Секунди від моменту створити, затвердити, надіслати клієнту. Ось я перепрошую, я напевно не так сформулював питання. Я навпаки за цю систему і проти погодинки. Бо погодинка вбиває будь-яку оптимізацію ефективності. Ні. Це більше, що таке погодинка? Коли юрист взяв $1000 сьогодні, а через 5 років йому потрібно ходити по цій же справі. Немає ентузіазму, падає ентузіазм, падає бажання, віддається преференції іншим справам, за які ще зараз тільки заплатять. Немає ентузіазму, немає якості. Падає якість, клієнт відчуває, що блін, ну не так часто вже телефоную, не так пише, вже що там переносить моє засідання заради іншого. А коли ти знаєш, що за кожну дію ти отримуєш суму X, у тебе немає там більшого чи меншого ентузіазму, можливо, бути особисте вподобання. І програми це робить, ну, формалізм, але він єдиний до всіх. Я зроблю. Все. Зроблю, тебе зроблю. Ну, ні. І неважливо, яка це справа. І клієнт завжди розуміє, що я зацікавлений, що зробити. А в чому зацікавленість моя? Замість 20 годин якось так подумати і зробити інструмент, який дозволить зробити це за 10. Бо мені ж тепер заплатять за 10, а не за 20. Ні, ця програма не робить за тебе я роботу. Я не за цю конкретну програму. І жодна інша не робить за тебе роботу. З точки зору клієнта, клієнт скаже, так, звісно, ти будеш витрачати і писати мені в рахунок, виставляти, що ти подписати. Ні, навпаки, оскільки я економлю свій час своєї команди, я можу давати доступну на ринку ціну. І клієнт бачить, що це класно. Це от питання Сергій задавав, це спроцесово, так. Це ж, коли ви починаєте завищувати, то в 33 вже пора вак. Бо вважали побіліг на 133 роки. Клієнт також, він ж бачить, коли це справедливо, чому я за більш-менш відкритий, за тому що суди дозволять відкрити оцей ринок. Так? Тоді, коли ви, знову ж таки, клієнту говорите, я цей там договір складу там за X грошей, а скажіть, чекай, ну давай, скільки у тебе по годинка? Така. Що ти витратиш 40 годин або 50, з урахуванням того, що в мене там є там купа вже заготовок і говин. Тобто за погодинку, за фікс, де неважливо це. Оскільки ми говоримо, що зараз ми закриті повністю. І відкритися в даному випадку бажання особливо ні у кого немає. Да? Оскільки я вважаю, ми починаємо вигадувати, як вони то будуть зловживати. Будуть хтось зловживати, треба погодитися. Но ринок вирівнює.
менше, особливо депінгувати вже не буде сенсу, або коли демпінг вже буде розуміти, що ти робиш, да, або у тебе якість ніякої, або студент робить щось, або взагалі там не фахово щось. Або коли ти в космос уходиш, знову ж таки буде все видно. Ви ж самі будете в якості доказів потім приносити рішення цього ж суду, цього ж судді, де по іншим справам він стягував таку суму, а чомусь по моїй не хоче. Ви ж самі будете це використовувати потім. Ми ж завжди несемо в якості доказів те, що не є прецедентом, да, але бачачись, ви ж розглядали такі справи так, чомусь зараз повинно бути інше рішення. Ви ж це будете робити з нашими, вашими рішеннями. Тому давайте щось робити, будь ласка. Це був, напевно, прощальний меседж, давайте щось робити, будь ласка. Ні, у нас меседж, то ми почали, ми лупаємо цю скелю, там, хтось постійно, професійно, хтось вже там тільки для створення прецедентів. Та, якщо ми не будемо цього робити, якщо не буде це масово, та, то в 20-му році не очікуйте будь-яких змін по тендерним процедурам. Не очікуйте їх тоді. Людині говорить, що так, а чому так, чому саме цьому дали перевагу, чи є там, чи нема корупційної складової, як його там оцінити і таке інше. Тоді забудьте про це. Починати треба зараз. От якщо зараз почати, то, можливо, в 20-му році буде більш-менш розуміло, якщо буде це масово. От я за масовість в даному випадку. Хоч в Excel-і пілінгуйте. Це ваше. Я там, щоб я безумовно, кращий інструмент JustNode, бо я його розроблю, так? Ну, в даному випадку я можу сказати, хоч в Excel. В Excel білінгуйте, подавайте. Оскільки це дія кожного по краплинки впливає на ринок в цілому. В цілому ми зараз його формуємо. Ви формуєте в більшій часті. Ніхто не інакше. Тому лупаємо цю скілю, і коли, знову ж таки, в ідеалі, я колись бачу цей момент, що суди ходити не можна. Суди будуть без роботи. Будуть без роботи вони по двом причинам. По-перше, кожна сторона буде розуміти, що на адвоката треба буде потратитися, і в судовому процесі це дорожче, ніж в досудовому. 100%. І вихід на медіаційну третєйську процедуру, байдуже яка це буде процедура, буде більшим і ширшим. Ну краще домовитися тут за стосовно предмету спору, да, і заплатити трішечки, чим потім втрачатися на адвокатів. Відповідно, або адвокат або в медійну процедуру заробить свої гроші знову ж таки, або десь в іншому місці, він заробить ці гроші, безумовно. Да? А по-друге, ми говоримо, крім JustNode, в мене ще є DomJurist Analytics, де система прогнозування судових рішень. Да? Хочемо ми цього, не хочемо ми цього, але машини аналізують великі масиви інформації швидше і якісніше. Унікальні кейси буде вирішувати людина. Но, на моє переконання, 80% справ є типовими. З типовим набором доказів, з типовим предметом доказування. Що там робити? І в кінцевому кроці ми прийдемо до того, що чого йти в суд? У тебе рішення 90% ти виграєш. Це можливість домовлятися. І адвокат в цій процедурі буде говорити, що клієнт домовляється або приймає вивижене рішення. І відповідно, що це для адвоката? Оті унікальні справи, от там може бути гонорар не 10 копійок, не 100. Там може буде великі розміри гонорарів. Це унікальна ситуація, і ми будемо підкреслювати кожен раз унікальність певної ситуації, певного кейсу. От там будуть потрібні висококваліфіковані якісні адвокати. І там вони будуть брати погодинну ставку космічну. От там вони можуть. Ну це буде обґрунтовано. А ринок їх вирівняє. Так, да, на цьому ми будемо закінчувати. Власне, ділитися власним досвідом, шліть судову практику, ми будемо розповсюджувати. Якщо якісь будуть у когось питання, будь ласка, звертайтесь. Ми так собі запланували, що це буде якась серія заходів, не тільки в місті Харкові. Хочемо зібрати, можливо, команду.
багато однодумців, можливо, судову практику для того, щоб вже зробити там серію заходів вже після проведення всеукраїнських заходів. Тому, якщо є бажання, будь ласка, долучайтесь, користуйтесь, розповсюджуйтесь і пам'ятайте про те, що користуючись цим інструментом, ви теж заробляєте гроші і економите гроші власного. Дякую.